Відтепер військові моряки мають можливість удосконалювати свої професійні навички на тренажері з боротьби за живучість. Урочистий захід з відкриття навчального полігону пройшов за участі представників командування Військово-морських сил Збройних сил України, органів державної влади, керівництва навчального центру, волонтерів і духовенства. Ми бачимо унікальний об'єкт підготовки особового складу боротьби за живучість. Ви бачите емблему цього навчального центру. Навчаємо, щоб вижити. Це девіз цього полігону. Тому що в морі екіпаж один во главі свого командира. Об навички матросів, офіцерів, старшин, щоб боротьби за живучість свого корабля, це найважніше на будь-якому військовому або навіть цивільному судні. Тому цей полігон найсучасніший полігон. Перший, мабуть, після розвалу Радянського Союзу, побудований з нуля, спроєктований нашими конструкторами Миколаївщини, побудований тут, в Миколаєві, це дуже знаметна подія, знакова. Навчальний тренажер «Боротьба за живучість» – це єдиний в Україні тренажер, який дозволяє проводити в адаптованих умовах практичне відпрацювання дій екіпажу морського судна з використанням аварійно-рятувального майна під час боротьби з місцевим загорянням та об'ємними пожежами, затопленням всередині корпусу у випадках аварійних пошкоджень зовнішньої обшивки корабля або внутрішніх корабельних трубопроводів, ліквідації пробоїн та виходу із затопленого відсіку корабля. Аварійна тривога! Приміщення компресорної станції номер 1! Пробоїна з лівого борту! Нищувати глині! На полігоні одночасно може навчатись до 10 військовослужбовців, тобто екіпаж катеру або особовий склад бойової частини корабля. Спостереження за діями моряків ведеться за допомогою камер спостереження, що дає можливість в подальшому аналізувати проведені дії. У військово-морському навчальному центрі програмою підготовки курсантів за корабельними спеціальностями відведено до 30% часу на вивчення предмету «Боротьба за живучість». Наявність тренажеру сприяє якісній фаховій та психологічній підготовці військових моряків, дає можливість на практиці відпрацювати отримані знання та удосконалити вже набуті навички. Важливим є те, що під час роботи над аварійними ситуаціями курсанти використовують спеціальне обладнання, суворо дотримуються заходів безпеки. До таких занять також долучається і медичний працівник. Вкрай необхідний засіб для підготовки фахівців для військово-морських сил. Нашому навчальному центру викорінилось 4 роки. 2 роки тому виникла ідея про створення цього полігону. Навіть в місті Севастополі, 191-му навчальному центру, такого полігону не було. Завдяки підтримці командування військово-морських сил були виділені певні кошти, створено технічне завдання, відпрацьований проєкт цього навчального полігону державним підприємством «Проєктний інститут». І за майже за рік ми цей полігон створили. Функції, які буде виконувати цей полігон, це в першу чергу відпрацювання навичок плавскладу, екіпажів кораблів, всіх навчаємих, які проходять навчання в нашому навчальному центрі, а плавсклад як матроси старшини, так і офіцерський склад. Це і психологічна витрималість, і навички при нештатних поведінках на воді. Ми створили 3 відсіки, відсік по боротьбі з пожежами. В тому числі імітується возгорання електричної проводки, електричного щита, електричного двигуна та моторного відсіку і боротьба штатними засобами, які є на кожному кораблі або судні. Також боротьба з водою, затоплення корабля, імітується пошкодження як трубопроводів, так і корпусу самого судна. Скажу, що перші тренування нашого особового складу показали, що практично немає навичків, була впевненість, але самі практичні дії показали, що нам багато чого потрібно навчатися. Цей полігон планується використовувати круглогодично за графіком екіпажів кораблів та всі навчаємі, які проходять навчання в нашому навчальному центрі.
Проходили здесь полностью, как бывает при боевых действиях, попадание снаряда в левую сторону, например, пробоины, учились, как правильно заделывать эти пробоины, как быстро реагировать на все эти занятия, учения, так как в жизни может все это пригодиться. Ощущения очень хорошие, сразу бодрит. Когда заходишь, сразу стрессовая ситуация, очень много пробоин, и просто начинаешь все думать, как его заделывать, искать любые моменты, потому что не все может быть на корабле, не весь инструментарий, и что-то начинаешь придумывать, забивать отверстия. Пользовались чопиками, пользовались пластырями, прибивали брус. Справились на ура, пробоины заделали, корабль не затонул. Лучше всегда учиться, лучше всегда тренироваться, чтобы потом в жизненных ситуациях оно все помогло, ви могли спасти себя и своих бойових товарищей. Під час ймовірного виникнення пожежі на кораблі саме від навченості, якісної підготовленості та оперативних дій військовослужбовців під час аварійної ситуації залежить не лише їх життя та здоров'я, але й доля всього екіпажу. Варто зазначити, що навчально-матеріальна база навчального центру Військово-морських сил Збройних сил України постійно розвивається. Ми плануємо не зупинятися на досягнутому. На наступний рік ми плануємо створення водолазної школи Збройних сил України. І вже зараз відпрацьовуємо технічні завдання по створенню проєкту цієї водолазної школи.